Пан Сергій – будівельник з досвідом. Він брав участь у зведенні багатьох великих об'єктів по всій Україні. Зокрема, працював слюсарем-монтажником на запорізьких мостах. Непосередньо участвував в монтажі анкерних блоків. Із 44-х около 30 поставив я і вів геометрію вертикала опалубки перед заливкою. 2 роки будував і ще 6 працював охоронцем на об'єкті, бо стороннім не довіряв, боявся, що розкрадуть. Здесь 6 років я охороняв, 6 Нових років зустрічав сам місті з собачками. Сергій Миколайович запевняє, у якості опор та пілону можна не сумніватися. Надійніших конструкцій в Україні не знайти. Самый крутой Киевский мост содержит в себе 400 кг арматуры на кубометр. По моим подсчетам, на нашем мосту минимум 800 кг на 1 кубометр бетона. Показує фотографії, які залишились з часів, коли на об'єкті йшло активне будівництво. Ну, це я діяв фотографії для внучки, для дочки. На цьому фото добре видно, скільки металу всередині конструкції мосту. Німецьке соєднення, пробочка викручується і конічною різьбою продовження йде монтажа. Зараз ці місця складно впізнати. Коли прибрали охорону з об'єкта, налетіли охочі до легкої наживи. Зараз навкруги розруха та сміття. Майже всі металеві конструкції порізали та вивезли. Нам говорили, що все це режеться, вивозиться в счет погашення нам задовженості по зарплати. Ну, в 73-му мостоотряді, по-моєму, чоловік 20, ще й остались з долгом 100 тисяч і більше. Нічого нам не вернули. Пан Сергій пригадує, серйозні проблеми з фінансуванням почалися у 2013 році. Як мені сказали, син сильно багато просив відкату. Наші відказались давати йому ці гроші. Вони робили вид, що платять, ми робили вид, що працюємо. Саме тоді суспільство вперше сколихнула новина. Бетон, який використовували у зведенні мостів, дешевий та неякісний. Втім, це неправда, каже Сергій. Щоб розібратися, потрібно знати технологію будівництва. Це називається шпунтом. По периметру, вокруг пілона і вокруг всіх опор забивається цей шпунт, осипається снаружи бутом, камнем і мілким щебнем, і відкачується вода. Непосередньо під пілоном 48 свай. Ставится опалубка. И непосредственно у тебя получается расстояние от шпунта до опалубки очень маленькое. Но в связи с неровностью дна просто берется плохой бетон, подливается, чтобы не выходил более дорогой и качественный бетон. Потім шпунт виймають, і виходить, що ззовні знаходиться саме прошарок неякісного бетону. І той плохой бетон наші водолази беруть і кричать, що він дуже-дуже некачественний. Я непосредственно возил 2 института, Харьковский и Киевский. Бурили все опоры, проверяли качество бетона. Ни у кого никаких вопросов не возникло. По качеству бетона гарантирую, вопросов нет. А то, что там находят, то просто хотят, извините за выражение, рыло вмочить бюджет. Тож для продовження будівництва зараз створені всі умови, нічого переробляти не потрібно. Але є інша проблема, про яку сьогодні ми почули вперше. Основная проблема, которую я вижу, видел с высоты 150 метров, это непосредственно под пилоном. На расстоянии 20-30 метров от пилона находится подводная скала. Планується для пришвидшення будівництва спочатку побудувати 1 проїжджу частину, тоді перекрити греблю Дніпрогесу, пустити транспорт на нові мости і поступово добудувати іншу сторону. Втім, все не так просто. З якою цілею ведеться ліва нитка? Якщо ліва нитка поставиться, потім ця підводна скала буде мішати монтажу правої нитки. Верхівка цієї скелі знаходиться на глибині 1,5 метри. Щоб було зрозуміліше, Сергій малює графік та пояснює, в чому саме буде проблема при будівництві. Понтон. На понтоне на опорах ставится пролет. Понтон этот тянется непосредственно к месту монтажу и затапливается. Опоры, края балок становятся на опоры и выводится, накачивается и опять ведется в кривую бухту. Ну, я так думал, что можно будет это сделать. Ну, поскольку эта скала не даст опуститься, то монтаж этим способом не подходит. Выход из этой ситуации есть, но он потребует и часу, и грошей. Надо будет или взрывать, или строить дополнительно там непосредственно громоздкую эту базу, чтобы монтировать туда
кран, который смог бы поднять 400-500 тонн. Это в теории удорожит проект? Это намного удорожит и по срокам, и по... А по деньгам это вообще кошмар. Тож цілком ймовірно, що після зведення лівої частини мостового переходу будівництво зупиниться на невизначений термін. Але все ж його можливо буде продовжити. Сергій не втрачає надії побачити готові мостові переходи, за які переживає вже багато років. Сюди я прийшов із ідейних соображень, що мені дуже хотілося поучаствувати в будівництві моста, дуже потрібного для нашого міста. Дуже хотілося б, звісно, по ньому проїхатися. Не внучки, а мені внучку провести. Дар'я Куплюченко, Костянтин Грушко, ТВ5.